jesteśmy bezpieczni. Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym. Zwycięstwie na gali KSW 77, no cóż za emocje nam dostarczasz, a jak ty się czujesz po takim zwycięstwie? Богдан снова после быстрой победы, да, снова. Что ты чувствуешь после этого боя? Я ничего не чувствую. Я чувствую, что я вышел и сделал свою работу на все 100%. Делал то, что сказали мне мои люди, мой тренер. Богдан ничего такого не чує. Он говорит, что попросту он робив свою працу, роботу, он вышел до клятки и показав так, як он як имав тренинги, дякує своєму тренерові. Ну і зробив звичайство. Богдан є знаний за своїх запасів, але то ще з друга валка, де нокаутує свого противника. І моє питання, чи він хоче в такий спосіб вигравати кожні поєдинки в КСВ? Говорят, что ты известен больше как по борьбе в своих боях, а сейчас уже второй бой, когда ты показываешь нокаут. Как ты видишь свой следующий бой? Тоже нокаутом, либо в борьбе? Я вижу свой следующий бой, это однозначная победа. А нокаут, или это будет сабмиссион, или это будет решение судей, я об этом не могу ничего не сказать. Богдан говорит, что не знает, чи будет то нокаут, чи то будет децизия сенджов, так, але напевно уважає, що то будет тільки звичайство. Чи по тим копненчу, по високим копненчу, він відчув, що та валка, що відчув, що та валка вже закінчена, чи ще хотілиш добити свого ривала, бо ривал по перерванню дав до зрозуміння, якби ще хотів валчити. А після удара ти вже зрозумів, що ти побідиш, да, що вже це буде досрочна победа, либо ще планував. Після якого удара? Чи то ходжу о копненчу на плечі? На голову. На голову. Чи то, ага. Високі копненчі. О ударі в голову, да. Я увидел, что он потерял как бы концентрацию, и я понял, что, скорее всего, это будет победа. Богдан зауважив Юшу причині, каже, он Юш є такий застресований трохи, так, нарушений, такий, не такий змотивований. Ну і то Юш мислив, що то буде звичайство. Там через випадок сталося копнення в кроче противника, чи Богдан бав се, що та валка зостане перервана і противник не вийде потім до поєдинку? А після цього удара, да, как бы в пах, ты думал, что противник уже как бы не придет в себя, бой будет окончен? Нет, я не могу сказать конкретно, что это был удар в пах. Возможно, это был удар в пах, но я отдаю уважение, должное уважение моему сопернику. Он продолжит бой. Я отношусь к нему со всем уважением. Это поступок мужчины после таких неприятного момента встать и продолжить бой. Мови, що то, може, не було таке копнення, може, було так, то невідомо, але то не добре, що я ж чую, так, противник. І то Богдан виражає шацунок Ривальові, що по такому движенню він вальчив. Давай, я ще добавлю. Важно в таких моментах продолжать вставать и продолжать бои, потому что приходят люди, покупают билет, они хотят смотреть бои, а они тоже платят за это деньги, которые получаем мы, бойцы. И мы должны показывать бои, мы должны показывать зрелище. Если бы он не встал, не продолжил бы бой, бой бы, вернее, сделали бы несостоявшимся и, возможно, был бы какой-то ревант. Но я отдаю ему должное уважение за то, что продолжил. Богдан мовив, що дуже важливим є по
таким копнечу континувати вальки, пшечеш відзи, купуєм білети на галі, і те піньоншки так достаєм заводніки, і є дуже важне показати вальки до кінця. І ще раз Богдан виража великий шацунок до своєго ривалю. Чи ти чуєш, що зближаєш ще до паса категорії півсередніх КСВ, півтяжких в КСВ? Чувствуєш ли ти, що ти вже приближаєшся к бою за пояс полутяжкої категорії? Не скажу. Я вважаю, що мені ще потрібно провести один бой, перевірити себе ще раз. Якщо я наступний бой виграю, останній бой по контракту я би хотів провести за титул. Мові вже хоче наступним вальки ще раз справжні свої шиви, а може юж на останньому, на чвертому вальки, то хотів би юж вальчич опас. Ще останнє питання на кінець. Було капітальне скінчення ударженням, було високе копнєнче, то як виобража собі колейне скінчення в КСВ? Був високий удар, як ти бачиш наступний свій бой, яким ударом? Я вижу тільки победу. Only win. Only win. Тільки звичайство. Так, вичі. Дякуємо сердечно і гратулюємо виграної. Дякуємо. Дякую. Dobrze jest mieć wybór, szczególnie w inwestycjach. Dlatego warto wybrać XTB. Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych. Safety.pl. Jesteśmy bezpieczni.